Партнер показу – журнал «Усі новобудови». В ефірі про нерухомість. Сьогодні у програмі. Новини ринку. Мін'юст відкриває реєстри власників нерухомого майна. Де у світі краще купувати житло? Головна тема – нові податки на нерухомість, плюси та підводні камені. Рубрика «Нестандартна ситуація». Із 6 жовтня рухоме і нерухоме майно власника можна буде знайти за прізвищем. Про це повідомила перший заступник міністра юстиції Наталія Севастьянова під час брифінгу. 6 жовтня набуває чинності закон про відкриття реєстрів власності. Хочу підкреслити, що Міністерство юстиції вже відкрило свої реєстри для громадян. Але з 6 жовтня ми відкриваємо пошук по суб'єкту. Наприклад, якщо в реєстрі нерухомості раніше лише за адресою можна було знайти окремий об'єкт, то зараз ви можете ввести прізвище і побачити, що дана особа повинна бути зареєстрованою за нею на території України. Нагадаємо, 14 липня 2015 року Верховна Рада внесла зміни до деяких законів України щодо посилення прозорості у сфері відносин власності з метою запобігання корупції, які відкривають доступ до реєстрів рухомого та нерухомого майна, а також відомостям земельного кадастру. Відповідні відомості будуть надаватися за запитом із обов'язковою реєстрацією, а також на платній основі. Компанія Savills дослідила, які країни є найбільш привабливими для інвестицій в нерухомість. Аналіз проводився у відповідності з тими чи іншими показниками комфорту життя. Країни було досліджено за рівнем економічного зростання, росту населення та рівнем цін на нерухомість. Якщо вірити рейтингу, складеному компанією-дослідником, найкраща країна для вкладення коштів у нерухомість – це Сполучені Штати. І справа не в свободі слова, американській мрії або особливому економічному становищі країни. Вирішальною виявилась сукупність факторів, що відповідають за комфорт життя. Друге місце посіли Об'єднані Арабські Емірати, а третє – Сінгапур. Серед американських міст за комфортом життя лідерство тримають Лос-Анджелес, Майамі і Нью-Йорк. Далі у програмі. Реформа податкової системи. Нові податки на нерухомість, плюси та підводні камені. Наприкінці програми рубрика «Нестандартна ситуація». Продавець квартири – колекторська компанія. Спроби реформувати систему оподаткування нерухомості не дивують. Приміром, угода про асоціацію з ЄС вимагає приведення цієї сфери у відповідність до норм Європи. Дивує те, як розставляються певні акценти у цій реформі. Як кажуть, біс у дрібницях. Отже, уряд пропонує залишити чинні пільги для невеликих квартир і будинків. Власники квартир до 60 метрів квадратних та будинків до 120 не будуть сплачувати податок. Мета змін у податку на нерухомість – створити справедливу систему, де більші податки сплачують виключно багаті громадяни, які володіють величезними квартирами та будинками. Саме тому ми пропонуємо дати право, хочу підкреслювати, саме право, а не вказівку місцевим радам підняти оподаткування на елітну нерухомість. Це стосується виключно квартир більше 300 квадратних метрів та будинків більше 500 квадратних метрів. Під податок на багатство – 25 тисяч гривень на рік – підпадає не більше 1% власників житла. Тих, чия житлова площа перебуває між пільговим і розкішним метражем, очікує річний податок за кожне зайвий квадрат. Чинна ставка зросте у 1,5 рази і становитиме 3% від розміру мінімальної заробітної плати. Оскільки податок на нерухомість залишається в місцевих бюджетах, податкові ставки та пільги встановлюють місцеві ради. Ставку можуть зменшити до 0% і мають право у 5 разів збільшити неоподатковувану площу. Тому я вважаю, що органи місцевого самоврядування будуть встановлювати ставки на нерухомість нерозкішну, досить скромні. І, на мій погляд, дані ставки не будуть дуже обтяжливими для громадян, власників нерухомості. Тому що, наскільки мені відомо, більшість квартир – це близько 50-60 квадратних метрів. Если так называемые большие владельцы недвижимости, мы их возьмем, на них каким-то образом это повлияет. Ну, скажем так, жадные владельцы недвижимости попытаются налог вложить в стоимость аренды, ну, путем ее увеличения. Опять же, если не будет спроса на это, то придется им просто уменьшить свои доходы.
Подив у експертів викликає статичність ставки на елітне житло. І ось чому. Як би там не було, мінімальна заробітна плата зростатиме, а з нею сума податку на квартири до 300 метрів квадратних і будинки до 500. Тож їхні власники оплачуватимуть кожний зайвий квадратний метр за прогресуючою ставкою. Натомість господарі маєтків, скажімо, площею 900 квадратних метрів, у наступному році за своєю елітною ставкою сплатять у півтора рази менше, ніж якби розрахунок податку відбувався за ставкою звичайного житла. Я вважаю, що це просто примхи наших олігархів, які мають можливість впливати на рішення, які приймає Міністерство фінансів України, яке приймає Верховна Рада України. Я вважаю, що повинен накладатися кожен метр розкішної нерухомості. Експерти припускають, що квадратні метри у квартирах до 60 квадратів і будинках до 120 квадратів будуть дорожчими на 5-10%, ніж в об'єктах більшої площі. Стосовно первинного ринку, податкове навантаження ляже на покупця. Але найнеприємніше – забудовники намагатимуться якнайдовше не вводити об'єкт в експлуатацію, аби не сплачувати податок на непроінвестовані квартири. За оцінками спеціалістів, уже сьогодні податок на житло теоретично повинен платити кожен другий. Оскільки податок у 2-3 тисячі гривень на рік для сільської місцевості може виявитися непідйомним, його будуть намагатися уникати, навіть не думаючи, як не платити його законно. У сільській місцевості часто густо ви можете зустріти батьківську хату, прибудову для дітей, прибудову для там, онуків, і все це під одним номером. Іде поштовим, і він перевищує якісь там квадрати, які там написані в проєкті закону. І що, треба буде за цей будинок, скільки там, 25 тисяч гривень платити на рік? Вихід з цього досить простий. Вони повинні розділити в натурі даний будинок, зареєструвати право власності на частки даного будинку, і тоді вони не будуть сплачувати вже податок на розкіш. Оскільки обрахування податку вже буде виходити саме з квадратних метрів, які належать кожному члену сім'ї. Фахівці в унісон заявляють, що в Україні, вираховуючи податок на нерухомість, не слід опікуватися кількістю осіб, які постійно проживають на тій чи іншій площі. Сьогодні це призведе лише до певних шахрайських дій з боку власників житла. Крім того, зникне важливий плюс – пропонований Мінфіном податок легко адмініструвати. Натомість такої одностайності у поглядах немає щодо оподаткування комерційної нерухомості, навіть за малих ставок. Я б назвав це, знаєте, податком на інвестиції. Оскільки, уявіть собі, ви капіталізуєте кошти свої, да? Купуєте станок якийсь, або там, я не знаю, дім будуєте, цех. А вас оподатковувати починають. Проїдьте по Україні, посмотрите, скільки комерційної площі пустує. Ну, обложите ще налогом, ще високим налогом обложите. Що це буде? Ну, що отримає государство? Я думаю, що мало що отримає. Багато на даний час є нерухомості, яка взагалі ніяк не використовується. В даному випадку оподаткування такої нерухомості може те, що пожвавити ринок і заставити цих власників продати дану нерухомість суб'єктам, які будуть її використовувати за цільовим призначенням. По коммерческой недвижимости будет стать вопрос, кто владеет этой недвижимостью. Если владеет недвижимостью юридическое лицо, вопрос, попадает ли в таком случае эта недвижимость под налоги, или юридическое лицо, оно и так платит налоги, да, ну, как вот эта амортизация будет происходить. С физическими лицами все понятно, но, опять же, повторяюсь, если мы решили облагать налогом недвижимость, то, конечно, должна облагаться и коммерческая. В більшості країн світу, де є оподаткування комерційної нерухомості, існує система так званого мінімального альтернативного податку на активи. Вам нараховується на ці квадрати або на вартість якийсь податок на нерухомість, але коли ви нараховуєте собі податок на прибуток підприємств або ПДФО, якщо це належить фізичній особі, то тоді платиться один з більших податків.
Що ж до іноземного інвестора, він розуміє, що такий податок має бути, тому що в його державі він сплачується. За логікою, інвестор обирає регіон, де ставка податку нижча. Тому може трапитись, що місцева влада встановить високі ставки, але побачивши, що інвестор іде в інші регіони, буде змушена їх зменшувати. Упразнення льгот по аграріям і введення дополнительного налога, возможного на коммерческую недвижимость, является неким маячком. Маячком для того, чтобы показать, что, первое, в Украине повысилась инвестиционная привлекательность, что сюда может прийти иностранный инвестор и что инвестор должен будет платить. Якими б не були податки на нерухомість в Україні, вони мають співвідноситися з доходами громадян і навантаженням інших податків. Утім, українцям, певно, ще довго удосконалювати податкове поле. А крім того, у них є проблеми, з якими не стикалися інші країни. Приміром, що робити з нерухомістю на окупованих територіях? Невже підприємцям і фізичним особам доведеться сплачувати податок на об'єкти, яких вони фактично позбавлені? І на сам кінець рубрика «Нестандартна ситуація. Ризики покупки нерухомості у боргового агентства». Квартира, яка вам сподобалась, коштує на 10-15% дешевше аналогічних на ринку. Радіти зарано. Саме у цей момент варто сказати собі «Увага!», адже продавцем може бути колекторська компанія. Колекторська компанія займається позасудовим стягненням простроченої заборгованості з фізичних і юридичних осіб. Назви синоніми – колектор, боргове агентство, інколи факторингова компанія. Професійна колекторська компанія дотримується українського законодавства та етичних норм поведінки, але також відповідає міжнародним стандартам ведення колекторського бізнесу. Але в умовах неврегульованого ринку нерухомості колектори можуть застосовувати неправові, образливі або обманні методи стягнення заборгованості. Яким чином нерухомість потрапляє до колекторів? Сценарій 1. Клієнт не виконав певне фінансове зобов'язання перед банком, а квартира була заставою, скажімо, під іпотечний кредит, під кредит на розвиток бізнесу. Кошти банку повернула колекторська компанія, яка й одержала повноваження від фінустанови на володіння квартирою. Отакі об'єкти не можна купувати, не проконсультувавшись з суперфахівцем. Можна дійсно дуже гарно виграти, багато зекономити, але не економити в цій ситуації на консультантів. Щасливий для покупця випадок, коли квартира продається на публічних торгах. Це означає, що вона юридично очищена. Утім, банки не зацікавлені доводити квартири до публічних торгів, адже процедура досить затратна. Швидше, якщо не порозумілися із клієнтом, звертаються у боргове агентство. Банку підійде навіть покриття кредиту наполовину, адже і заставна квартира, і залишок кредиту певним чином списуються в один момент. Що ж в такому разі має з'ясувати покупець з допомогою незалежного консультанта? Ну, по-перше, треба чітко розуміти, яким чином колекторська компанія отримала цей об'єкт. Треба вияснити, чи не є хоча б якась мінімальна змога у власника, колишнього власника об'єкту, оскаржити це рішення в суді. По-третє, треба мати можливість перевірити всю історію цього об'єкта. Переходи транзакцій. Ну, найпростіше це як мінімум зібрати інформацію від сусідок стареньких, поговорити на лавочці з сусідами, але це треба теж уміти робити. Бо інколи бувають, знаєте, такі скандальні речі, які по документах не видно. Як працює колекторська компанія? І вона приходить до банку і каже: ага, от у тебе є кредит, да? Давай тобі, вона тобі 50% зразу тут вже, да? Я забираю право вимоги. Заплатила вона 50% за цю квартиру. Фактично, актив належить не людині. Вже належить колекторській компанії, людину, не власника, який все вважає власника, не запитували. Далі колекторська компанія продає квартиру за 75% її вартості. Да? Знаходить покупця моментально, продає, одержує гроші, залишає собі ці 25%.
хоча бувають інші цифри. Часто колектор купує квартиру за половину її мінімальної вартості. Наприклад, об'єкт коштує 200 тисяч доларів, його господар винний банку 100 тисяч, але лише за 50 її викупить колектор. Звісно, ціна перепродажу може бути дуже привабливою. Якщо ви купуєте те, що коштує набагато дешевше, якщо вам запропонували, якщо вас женуть у шию, бігом-бігом підписуємо там угоду і таке інше, треба в першу чергу звернутися до консультанта і з собою за руку його привести на цей об'єкт, визначитися з ситуацією, вивчити її досконально. Людина, яка володіла квартирою, да, і мала її там заставлену в банку, могла якусь частину кредиту банку вже віддати, і можуть бути спори про розмір цього кредиту. Можливо, були якісь реструктуризації, там один одного не зрозумів і так далі. Може бути питання там, ну, аж до там, малолітніх дітей, там, ще якихось прав третіх осіб, ще на цю ж квартиру, які виникли ще взагалі до цих всіх іпотечних стосунків. І оцей весь набір проблем, які в принципі є достатньо стандартними там, для будь-якого об'єкту нерухомого майна. Вони за участю цієї колекторської компанії, вони ще й прогресують. Є контингент інвесторів, які спеціалізуються на купівлі дуже ризикованих об'єктів від колекторів. Вони йдуть на ці ризики, переслідуючи власні інтереси. Але частіше факт того, що продавцем квартири є колекторське агентство, не є перешкодою для купівлі. Треба бути обачливим, купуючи будь-яку нерухомість. Фахівці запевняють, зазвичай ризик стосунків з колекторською компанією є менший, ніж купівля житла в новобудові, на яке у покупця ще немає права власності.